Друзі, хочу показати, що буває, коли ми неправильно зрізаємо дерева, обрізаємо, залишаємо пеньки і потім в яку проблему це перетворить. Ось тут я шкодую, ну шкода, що пізно почав знімати, тут був такий стругший пеньок, обрізана гілка, давно обрізана, вона вже обтягнула цей пеньок, як могло дерево. І ось всередині от така у нас проблема. Вода весь час сюди накопичувалась, проходила, струхала. І якщо цю дірку не закрити, не залікувати, то дерево пропаде, з часом паде. Але ми тут його вилічимо. Ми зробимо все так, як треба. Так, значить, що ми зробимо? Ми цей отвір заліпимо цементним розчином. Просто цемент. Цемент, звичайний цемент, пісок із цементу. От. Коротше, бетончиком таким зробимо. І потім все це заізолюємо так, щоб під нього не проникала вода. Оця вода, яка буде стікати, треба, щоб вона не попадала всередину ні в якому разі. Тому треба якось її робити внахльост, цей цемент, будемо його замазувати так, щоб впритул дуже тісно і міцно. Так, і саме важливе – вичистити все, що м'яке всередині. От скільки воно там прохромується, там викруткою чи ножем, до того часу треба це все вичищати. Вичищати. От. Я це зараз роблю восени, от, але краще робити весною, коли активний сокорух, коли наростає камбій. От. І вичищати треба ось до такого стану. От бачите, така геть, ну, до живого зрізане, так, але не чересчур. Треба, щоб тільки було, типу, як сочилося, щоб виділявся камбій з цієї кори. От. І потім воно все почнеться активненько заростати, і, в общем, і дерево буде жити довго і щасливо. Так, дупло виявилось дуже глибоке. Я вирішив його розрізати. Розрізати і вичистити все, що там всередині. Так, ось така штука у нас вийшла. Тільки я замазав цементом. От. Тут була така борозна, я зробив. Борозну, тому що дуже глибоко було трухле. Ось так. Так, все залишаємо застивати і подивимося, що буде наступного року. Це у нас черешня. Черешня дуже хороша, сортова, красива, велика. Все. Але от така у нас є проблемка, яку ми вже виправили. Наступного року воно, звичайно, все потріскається, засохне, все пересохне. Але саме головну роботу воно зробить. Весною воно почне затягуватись. Те, що відкололося, ми, ну, викинемо, відіб'ємо. От, а далі воно все затягне. Прям б'ємо. Красота. Так, все, спасибо.